Чи не той то хміль, що коло тичин в'ється, Ой той то Хмельницький, що з ляхами б'ється. Чи не той то хміль, що по пиві грає, ой той то хмельницький, що ляхів рубає. Чи не той то хміль, що у пиві кисне? Ой той то Хмельницький, що ляшеньки втисне? Гей, поїхав Хмельницький к золотому броду. Гей, на один лях лежить головою в воду. Не пий Хмельницькі дуже золотої води, їде ляхів сорок тисяч хорошої вроди. А я, ляхів не боюся, і гадки не маю. За собою великою потугу я знаю. І ще орду татарську за собою веду, а все то вражі ляхи, на вашу біду. Овтікали вражі ляхи, погубили шуби. Гей, не один лях лежить, вищурявши зуби. Сновили собі ляхи дубовії хати, Ой прийдеться вже ляшенькам в Польшу утікати. Утікали вражі ляхи, деякі і повки, їли ляхів, собаки і й вовки. Гей, там поле, а на полі цвіти, не по однім ляшку заплакали діти. Гей, там річка через річку глиця, не по однім ляшку зосталась довиця.